чорно-білі глибокі фото, на них зображене життя. Сьогодні в нашій студії дівчина, яка вже зробила виставки свої і показувала неодноразово світлини. І у нашій студії ми зможемо поговорити і детальніше розпитати, як же вона працювала над тим, щоб ці роботи були готові. Отож, Тіна Аспо, фотографка, сьогодні в нашій студії. Тіночко, дякуємо, що прийшли сьогодні. Дякуємо, що ви такою своєю чарівною ніжністю так просто оточуєте цей світ і можете зробити дуже багато таких класних знімків. Чорно-білі. Чому ви обрали чорно-білий колір? Чому немає кольорових? Я вам розповім. Тому що саме ці знімки, саме ця серія знімків, вони зняті на плівку. На плівку, яка ще з давніх давен, і на фотокамеру, яка 1975 року. І ця плівка, вона кіношна, вона така зеленувата, тому тільки ЧБ. І це перше. А друге, тому що чорно-білі кадри, вони відображують таку реальність, яку у кольори ти не помічаєш. Тобто і глибину, і найважливіші деталі, які просто у кольорі вони стираються, і ти вже дивишся якось по-іншому, як зазвичай ми звикли. І якщо ми кажемо саме про кадри з виставки, то це кадри, присвячені року війни. Тому я тоді ще не думала, коли я їх знімала, що так вийде, що взагалі буде виставка, що буде дуже багато кадрів, тому що як воно почалось. Деякі кадри, тобто, ні, виставка сама поділена на чотири частини. Перша частина – це за день до початку війни. Друга – повномасштабне вторгнення. Третя – це творча спільнота Дніпра, саме Дніпра. Але коли вже почалася війна, до нас приїхало дуже багато біженців з інших Харків, Маріуполь, ми знаємо це. І четверта частина – це присвячена моїй подрузі, вона волонтер, офіційний волонтер Юлії Гарбуз. Ось. І тому, ми, коли завітали на виставку, ми могли побачити розділені ці кадри. І кожна з цих сфер, вона по-іншому сприймається. Коли за день до війни я поїхала знімати на набережну, це було дуже спонтанне рішення. Якщо ми пам'ятаємо, ви вже відчували, так? Якщо ось про це я хочу сказати, вже за декілька днів, чи мабуть вже за місяць, люди були такі дуже наелектризовані, так? Навіть повітря таке напружене було. Я тоді фотографувала просто фотосети, так робила. І до мене приходили незнайомі до мене люди. Вони справді, кожен із них починав розмову з того, що війна, щось коїться, ми не розуміємо, що буде, так, що буде відбуватися. І це прям так дуже пресувало нас. І тоді за день я чомусь захотіла поїхати, якось себе заспокоїти. І я зустріла на набережні дуже багато людей, які просто гуляли, дивилися на сонце, на гладь Дніпра. Було дуже гарно, але все-таки ця напруга, вона була. Я чула розмови, як люди спілкуються, але саме тому, що це було в такій обстановці, де були діти, вони гралися на майданчику, і їх родичі, вони хотіли, щоб діти проживали своє дитинство спокійно. Тому я просто фіксувала ці кадри. Але потім, вже наступного ранку, коли ми усі прокинулися дуже гучно, і мені здається, мабуть, якщо не усі, але дуже багато людей відчули на себе, на собі, як прискорився їх сердечний ритм, який був ще зранку, так, вже з вибухами у моветон. І то вже здійснилося наше таке передчуття. Мені здається, дуже важливо для себе підвідчати, якщо ти щось відчуваєш усередині, і цю правду ти не можеш сприйняти,
Але це потрібно, тому що якщо б ми, я не буду за усіх казати, але багато людей, вони не хотіли це сприймати, вони надалі жили-жили, і потім спонтанно ці зриви по всій Україні відбулися. Якщо б ми більш з розумінням відносилися до тих ситуацій, які нас вже підготовували до цього, мабуть, не стільки було б жаху і шоку, які дуже багато людей відчули і потім вже звертаються до психотерапевтів і так далі. І це так не тільки до війни стосується, а й загалом до нашого життя, як ми його сприймаємо, краще приймати те, що справді реально відбувається. Ось, це було за день війни, потім повномасштабне вторгнення. Ці кадри, вони просто для мене як страх. У кожному кадрі був страх. Спочатку я не розуміла, що мені робити, тому що я як фотограф розумію, що я хочу, так, я повинна, це моє, як я не можу фотографувати. Декілька днів я тільки вдома була, потім я подумала, як же так, це історичні моменти, як це не буде, ці світлини повинні бути в нас. Ось, я просто взяла камеру і пішла подивитися взагалі, що коїться. Я пам'ятаю такий момент, коли десь о 10-й ранку я вийшла на нашу головну площу, не було нікого, був сніг, це так дуже кінематографічно, і тільки одна жінка переді мною йшла, стацію, і все. Далі вже були мішки з пісками, і нічого, і сирена, так, і сирена. І ось я йду, і це от ось мені, знаєте, коли мене спитають через 10 років, що ви відчували, я можу сказати саме ось цей мій спогад. Ось, і я це так, я сфотографувала. Я помітила, що у вас світлини, от ви передаєте емоцію, ви передаєте той трагізм, ви передаєте те перечуття, ви передаєте страх, біль, все є. Але ж зробити це просто знімком, ну, мабуть, не всім можна це похвалитися, що можуть це зробити. Від чого залежить саме те, що ви передаєте? Чи це один був знімок? У вас же плівка, так? І вам треба ці 25 кадрів використати максимально, так? Тобто ви не будете по 100 разів шукати. Вам треба один, щоб був. І він був вдалий. І я вже бачу, як ви це робите. Тобто ви дуже добре виставляєте камеру. Одразу, щоб все було там. Щоб це перспектива була, щоб горизонт. Все виставляєте. Тобто у вас таких... Тільки одна можливість. Одна можливість. Тобто так. Це якраз стосується тих людей, які цінують кадри, які розуміють, що там повинно бути на ньому. До речі, ця плівка вже не продається. Вона із нашого Совєтського Союзу. І тому цю плівку я купувала до війни, але потім вже її не стало, і в мене є десь 20, ні, вже менше. І що в мене є, це я маю, більше нема. Але я не тільки ціную ці кадри і саме цю плівку, але навіть більше і сам фотоапарат. Тому що він настільки, в нього це не фотошоп, всі ці кадри, це просто ось як ти зняв, як ти вмієш, як ти бачиш, і все. Ти не можеш ніякі функції змінити, нічого, ні світу, тільки так. І, до речі, це не те, що як ми звикли, так клацнув і побіг. Ні, ти стоїш і довго нажимаєш на кнопку, і потім відпускаєш. Но чому я кажу, що страх був? Тому що не можна було фотографувати. Але я розумію, я стикнулася з тим, що якщо я не буду фотографувати, а як це буде? Це ми, творча спільнота, ми це розуміємо, тому що це буде потрібно. Але я ж не фотографувала військових, ніякі блокпости, нічого такого не було. Але я дуже хвилювалася через те, що люди, вони на все реагували так різко, і мені було страшно навіть просто телефон дістати з кишені. Оце настільки. Зараз вже так по-іншому. Але той момент, саме ті там місяць-два, то було взагалі жах. Ну так, зупинити, так, звичайно. Мене зупиняли. А зупиняли, і що зупиняли. Казали? Ну, казали, ось дивіться, дівчина, вон там їде наша поліція, можемо вам... Я ж розповідаю, дивіться на мій фотоапарат там.
Що я роблю і за чим, показує телефон, що так і так. А ще в мене були такі думки, я як фотограф, в мене немає ксіви, так? Але я думала, може мені якось її дістати. І я пішла, звернулася до військового, він мені сказав, ви можете піти у військкомат. Я кажу, добре, ну я ще подумала ввечері. Зранку я пішла у військкомат. Іду, і так було бурхливі такі емоції, а там такі окопи. Мене зупиняє один військовий, каже, ні, я до нього підходжу, кажу, а як мені ось прийти, нащо? Я кажу, ось так і так, я хочу там, щоб не із-під тяжка фотографію, да, а як це потрібно робити, щоб до мене не чіплялися, щоб це було офіційно. Він каже, ну, знаєте, це через СБУ потрібно робити. Тобто я думаю, нащо мені зараз, якби, на СБУ стільки... Ну, так, не стільки так, задачі так, є, так, ще я хочу фотографувати, ну, знаєте. І ще він каже, а чому ви сюди йдете? Я кажу, ну, ось мені там сказали, що можна тут зробити. А він каже, ви знаєте, що ви тут до кроту, що вас там можуть розстріляти, тому що до військкомату просто так не можна прийти, не можна. Я кажу, я не знала, я просто ось відчувала так, мені сказали, я пішла. Ну, я вже обходила ті пригради, але... Ну, на сьогодні це вже бачимо ми історичні кадри, які вам вдалося зняти. Тепер ми бачимо і можемо тепер усім містом прийти і подивитися. Так. Це вже є. І це вже тепер оформлено, це вже є в картинах, так би мовити. Це фото роботи. До речі, можна було ретуш трошки зробити, так? Ну, в деяких випадках фотохудожники, коли працювали ще такого часу, вони трошки робили. Це був не фотошоп, звичайно, як зараз, не електронний варіант, але щось десь, чого не вистачало, або те, що хотів би побачити художник, фотохудожник, він міг домальовувати. У вас, я так розумію, що все чисто, немає нічого такого. Так. Ну, ось такі роботи. І ви казали, там дві частинки, це ви вже розповіли, як ви працювали. Mm-hmm. Ще у нас дві залишилося, так? Ще дві залишилися, так. Так, ну, будь ласка, послухаємо цю історію. Так, третя частина. Це коли вже все притихло, вже літо. І наша творча спільнота почала збиратися на благодійні заходи, щоб збирати кошти, як вони можуть. Так, дякую. Тоді я познайомилася з іншими авторами, не тільки фотографами, але й піснярами, іншими творцями. І ми якось так дуже за мить зійшлися, можна було так сказати. І тоді там я побачила, що люди через свою посмішку, через те, що вони залишаються тими, хто вони є, вони не засмучуються через те, що вони не пішли на фронт, що вони десь щось не роблять більше, ніж вони можуть, не волонтерять 24/7, так? А вони, ось він співак, і він співає, і він цим закликає людей, щоб вони донатили, він пробуждає це почуття, і він на своєму місці. Це дуже важливо, щоб не відхилитися від себе, не зрадити себе. Тому що ти, можливо, дуже-дуже хочеш піти на фронт, так, захищати країну, це дуже поважно, але ти можеш там навіть заважати. Навіть в мене були такі думки, але я думаю, ну, це явно не для мене, я буду заважати, нащо? Я можу робити своє діло. Кожен повинен бути на своєму місці, робити своє діло, і тільки так можна прийти до якогось балансу і максимально багато зібрати помочі для тих, хто це повинен отримати. Ось, і там ми знайшли один одного, дуже атмосферно все було. І тоді ми познайомилися з Хвилею, вони у вас були. Так. Ну, можу сказати, що ці люди, вони дуже, я їх дуже поважаю. І тепер до четвертої частини. Так, дуже коротко, будь ласка, бо час вже спливає. Юлія, вона волонтер, вона за 10 днів зібрала суму в 300 тисяч гривень,
щоб відправити і купити, відправити дві машини. Вона їх відвезла на Донеччину. Я її дуже люблю, вона молодець, і вона взагалі все своє життя, ну, майже більшу частину свого життя займалася саме тим, щоб допомагати і людям, і донатить, і кров здає. Тому ось така частина, і дуже багато фото саме з неї. І їй подарували прапор, і тому там є фото Тіночка, з прапором. Тепер наостанок скажіть, будь ласка, де ж це можна все побачити, так? Скільки буде все тривати? І ось ви сказали, 4 частини. Скільки робіт всього ви зібрали і показали? І вже будемо прощатися, бо час вичерпає. Так, дуже швидко. Насправді, виставка вже перша пройшла. Вона була на 7-му поверсі школи Сідура. Але, будучи ще виставки, я планую зробити у Флойді. Ми знаємо, на набережній таке місце. І ще не домовилися остаточно у музеї. Тому потрібно дивитися, підписуватися, дивитися новини. Так, робіт 95. Ось, тут на слайдах було дуже мало, щоб люди приходили, дивилися якось це. Там можна так, буде побачити більше. Так, звичайно. І не тільки побачити, ще почути мої історії саме про ці роботи. Ну ось так. Тіна Аспо вже сьогодні розповіла нам про ті 4 блоки, які вдалося зробити. Дуже дякуємо, що ви це робите, що ви набралися тієї мужності і все-таки вирішили всі питання, так, і 4 блоки вдалося відзняти. Я сподіваюся, що ще будуть у вас такі можливості, може десь дістанете плівку і вже будете далі працювати. Вже працюю над іншою виставкою. Чудово. Тоді будемо чекати виставки, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Дуже дякуємо вам. Це була програма Fresh. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Будемо чекати на вас завтра також у цей час, і наші випуски ви завжди можете побачити у YouTube. До побачення. Yeah.